університет, я там проучився на спеціальності вчитель молодших класів і музики як додаткової спеціальності. Ну і стало себе десь шкода, думаю, як це я музикант, буду тут вчитися на вчителя молодших класів. Хоча насправді дуже хороший університет, викладачі, всі любили в місті, знали всі. І звичайно, що бандура годувала, тобто весь час нас тягали, можна сказати, грубо кажучи. Весь час тягали по концертах, по фуршетах, вночі, в будь-який момент піднімали, і ми, звичайно, відмовлялися, тому що це і зв'язки були, це і, ну, якось, я так думаю, що це престижно, це добре, що тебе хочуть чути, слухати. Ну, це вам вдалося знайомство з якимись, ну, як то кажуть, крутими зараз людьми в Україні чи там десь у ваших областях? Що, ну, в Кам'янці-Подільському я всіх знав, когось з них вже вбили. Хтось став замміністром, там виїхав з міста. Ну, це місто. Місто периферійне, дуже красиве, дуже перспективне. І звідти, звичайно, народ тікає. Тобто, коли